Пісня про тата і маму. Щастя зовсім близенько біля тата і мами. Слово гріють серденько, пригортають руками. Тата сильні долоні піднімають у небо. І сміється дитина, буде все так, як треба. Та життя простиляє нам тернисті дороги. Часто буря зустрічає за батьківським порогом. Але треба піднятись у нерівнім двобою. Очі тата і мама вслід ідуть за тобою. Тобі затишно буде, доля стріне крилато, поки є рідні люди, дорогі мама і тато. Щоб тебе захистити в важкому двобою, душі мами і тата полетять за тобою. Будь уважним і добрим ти до мами і тата. І тепла та любові подаруй їм багато, бо вони найдорожчі, найдобріші у світі. Поки є тато і мама, ви любов'ю зігріть.